П'ятниця, 16 лютого. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Знову контрабанда на кордоні. Водій намагався перевезти до Румунії повну цистерну цигарок. У Чернівцях демонтують несправні атракціони. Скоро весна. Якою буде погода цими вихідними на Буковині? На Буковині виявили чергову цистерну, запаковану цигарками на 5 мільйонів гривень. Прикордонники спільно з представниками Державного бюро розслідувань за кілька кілометрів від державного кордону зупинили вантажівку з паливною цистерною. Водій стверджував, що їде до Румунії без вантажу. Під час обшуку правоохоронці виявили в цистерні майже 65 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку на 5 мільйонів гривень. Відносно водія відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. У Вижницькому районі вогонь забрав життя чоловіка. У четвер, 15 лютого, у селищі Берегомет сталася пожежа в дерев'яному житловому будинку. Вогонь помітили сусіди, який викликали рятувальників. Під час гасіння пожежі вогнеборці в будинку виявили тіло чоловіка 1954 року народження. Причину загибелі та виникнення загоряння наразі встановлюють експерти. Понад 50 учасників бойових дій отримали житло, ще 70 пройшли профорієнтацію. Які заходи для соціального захисту та підтримки ветеранів та членів їхніх родин реалізували на Буковині у 2023 році, розкаже Альвіна Абрамчук. Торік Чернівецька область отримала понад 65 мільйонів гривень на програми соціального захисту населення. Завдяки цьому 51 особа отримала житло. Це ми говоримо про учасників АТО, ООС, в тому числі з числа внутрішньопереміщених осіб, які були на черзі ще з 2014, 15, 16 років. І вони вже, більша частина з них, майже 65%, вже навіть і купили житло. Середня сума компенсації, яку кожен отримав, це 1 450 000. Зубопротезування, фінансова та психосоціальна підтримка. У 2023 році на Буковині понад 9 мільйонів гривень спрямували на реалізацію програми для соціальної підтримки захисників та захисниць. А з жовтня 2023 року при ОВА створено управління з питань ветеранської політики. Альвіна Абрамчук, Діана Чигак, новини Сі4. Парк Шевченка у Чернівцях готують до весняно-літнього сезону. Працівники ремонтують обладнання на дитячих та спортивних майданчиках. А містечко атракціонів обстежують фахівці експертно-технічного центру. У березні ми замовили експертну перевірку атракціонів підвищеної небезпеки для того, щоб чернівчани могли спокійно кататися весь наступний сезон. Наразі не можемо сказати, ми доглядаємо, ремонтуємо їх постійно. По несправності немає, але... Керівництво парку Шевченка каже, незабаром будуть встановлені нові атракціони. Атракціонний комплекс ми теж готуємо до відкриття сезону. Деякі старі атракціони ми подаємо на списання для того, щоб поновлювати атракціонний комплекс. Вже цього сезону в нас буде декілька нових атракцій. Атракціони нові, сучасні, класні, один з яких можу привідкрити завісу і секрет. Це буде дзеркальний лабіринт. Нестандартні шафи, кухні та стільці за індивідуальним замовленням. Підприємець з Мамаєвців офіційно оформив власну справу. Як розширив бізнес, скориставшись державною програмою «Є робота» – далі у сюжеті наших кореспондентів. Олексій Дмитрієнко виготовляє меблі 8 років. У нас є велика родина, є багато друзів, яким постійно потрібні якісь меблі. І тоді, коли вже люди були готові платити за меблі відповідно, повну вартість, бо так ми працювали тільки в ціні матеріалу, тоді ми вже, я розрахувався з роботи, і ми вже почали більше думати, як би ми зайшли в правове поле, щоб ми могли працювати офіційно. Підприємець відкрив власну справу, скориставшись грантом «Є робота». Закупив сировину та обладнання. Облаштував офіс-магазин. Що ми почали будувати магазин. Зупинилися. І якраз оці грантові кошти нам допомогли, завершити наше будівництво. Людина бачить, що є місце, куди можна прийти. Людина приходить, бачить зразки. Людина може спокійно в обстановці сісти, подивитися зразочки. За умовами гранту підприємець працевлаштував двох працівників.
комплектувальника та дизайнера меблів. У 2023 році на Кіцманщині грантовою державною програмою «Є робота» скористалося 15 роботодавців. 12 підприємців, підприємств – це люди, які працюють давно вже на ринку. І тільки троє з них – це нові, започаткували у 2023 році власну справу. Коштів використано більше 3 мільйонів – 3 мільйони 100 тисяч. Використані кошти на різні потреби. Це і придбання офісної техніки, і сільськогосподарської техніки, і печі, і верстати, і проєктування меблів. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини Сі4. 13 лютого Володимир Зеленський підписав законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Документ набере чинності у середині липня 2024 року. Наші журналісти запитали, що чернівчани думають про легалізацію медичного канабісу. Чи чули ви про те, що з серпня набере чинності закон про легалізацію медичного канабісу? Що ви про це думаєте? Чув я, що канабісу. Я не за те. Тільки для людей, які хворі. От це їм по рецепту хай дають. А так на все, для всіх, то я проти. В принципі, для людей, яких є певні страждання, пов'язані з медичній сфері, що у них певні хвороби, для них це йде як полегшення в певному сенсі. Якщо медичний канабіс, він ж не є в форматі як наркотики. Вони йде як саме полегшення болі, щоб людині не було настільки погано. Ну, якщо вже канабіс використовувати, то я думаю, що краще, щоб вони як в налоги йшли, а не в темну. Так що, якщо в медичних цілях, то я за. А якщо просто курити – проти. Чи чули, що з серпня набере чинності закон про легалізацію медичного канабісу? Яка ваша думка стосовно цього? Якщо це комусь допоможе, то я думаю, що це позитивно. Мені здається, що не треба облегшувати, треба лікувати іншими способами, тому що людей можуть підсадити на наркотики, і це досить погано. Чи чули ви про те, що з серпня набере чинності закон про легалізацію медичного канабісу? Так, чув. А яка ваша думка стосовно цього? Правильна думка, так і має бути, а як? Треба допомагати людям. Мало якась стає ситуація в житті. Хтось захворів, я вважаю, що це ліки, і їм треба допомогти. У Чернівцях наступного тижня виловлюватимуть безпритульних тварин. У понеділок, 19 лютого, собак ловитимуть за заявками громадян. 20 лютого вилов відбудеться у мікрорайоні Роша, 21 лютого – у районі вулиці Південно-Кільцева, 22 лютого – в районі Головної та прилеглих вулиць, 23 лютого – у мікрорайоні Садгора. 4 лапі тимчасово перебуватимуть у центрі стерилізації тварин. Після карантинних процедур їх повернуть на місця вилову. Я думаю, що потрібно. І їм краще, і собаці легше самій буде, тому що не кожна собака може знайти свого хазяїна. І якщо вони будуть далі розмножуватися, вони будуть одинокі, і вони будуть просто помирати. Максимально позитивно. Чому? Тому що, як мінімум, це буде безпечно для людей і дітей, які гуляють по місту. Для бездомних, так. Да. Лучше, звісно, стерилізувати, щоб нещасних не плодили. Вони, без хатчинки, да, безпризорні. І, жалко, да, тому що зараз холодно. І що? Думаю, що це було б добре. Да. Зазвичай собаки вуличні, вони ці, опасні деякі. У мене ще алергія на собак, тому я сам згідна. 16 лютого – День єднання. Цьогоріч його відзначаємо втретє в історії України та вдруге в умовах повномасштабного вторгнення. Наші журналісти запитали у чернівчан, чи знають вони про День єднання та що, на їхню думку, об'єднує українців. Який день 16 лютого? Саме що в цей день? Ні. 16 лютого – це День єднання України. Ага, а як ви вважаєте, от що об'єднує всіх українців? Найперше, це, напевно, віра в перемогу, це першочергово. А все інше – це те, що ми все-таки єдині в своїй думці, сильний народ з добрим серцем і вірою в добро і найкраще. А чи знаєте, який день 16 лютого?
День єднання. А як на вашу думку, що об'єднує українців? Об'єднує любов до рідної землі і працьовитість. Знаєте ви, що за день 16 лютого? 16 лютого? Свято знаю якесь релігійне, а більше нічого. 16 лютого – це День єднання України. Що, на вашу думку, об'єднує українців? Ну, тепер війна об'єднує. Що ще може об'єднати? Чи знаєте ви, який день 16 лютого? Який день 16 лютого? Чесно кажу, не пам'ятаю. 16 лютого – це День єднання України. Всіх вітаю! Дякую вам. Як, на вашу думку, що об'єднує українців? Все від'єднує. Від вишиванки до неймовірних пісень, до колядок. Все, абсолютно все. Мислення дуже інші, ментальність інша. Ну, це, і нас це все об'єднує. Чи знаєте, який день 16 лютого? Так. День єдності. А от що, на вашу думку, об'єднує всіх українців? Мова, культура. Ну, це саме більше. Чи знаєте, який день 16 лютого? Так, знаю, день єдності. А що, на вашу думку, об'єднує всіх українців? Культура, мова, але саме головне наша нація, яка вже декілька століть, саме від початку. От. Але саме головне, в що ми віримо, і перемога. Це зараз віра. На завершення випуску про те, яку погоду очікувати цими вихідними на Буковині. За словами синоптиків гідрометцентру Чернівецької області, ці вихідні очікуються холодними. З наступного тижня температура буде рости і сягне 15 градусів тепла в день. Мороз, сніг, дощ чи сонячна погода? Якою буде погода у передостанньому календарному зимовому місяці на Буковині? Запитали у синоптиків. Цього разу у нас вихідні будуть досить контрастними. Завтра ми очікуємо дуже комфортний день, прояснення. І вранці температури близько 0 градусів, в гірських районах 0,5 морозу. А у день вже повітря прогріватиметься до 7-12 градусів тепла і прояснятиме. Так що день завтра буде досить комфортним. А ось неділю, ми з вечора, з суботи на неділю, пройде знову атмосферний фронт холодний, який принесе з собою наступну зміну погоди. По всій області пройдуть невеликі та поміжні дощі, переважатиме протягом доби хмарна погода. Дощі ми в основному очікуємо в ранішні години в день, вони тільки зриватимуться місцями по області, але температури протягом дня будуть в межах 2-7 градусів тепла. Синоптикиня Тетяна Негадайлова каже, з наступного тижня нас очікує чергове потепління. Починаючи з понеділка, у нас температура буде набирати обертів, температура день близько 0,5 градусів морозу, в день 2-7 градусів тепла, скажімо так, для даної пори це вища кліматичної норми. І до кінця тижня у нас температури дені підвищаться знову до 9-14 градусів тепла, раніше знову хвилю такої справжньої теплої весни. Євген Пасилюк, Андрій Маринеску, новини СІ4. Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на СІ4.